Доброго ранку, Україно! Ми продовжуємо інформаційний ранок на телеканалі АТR. Мене звати Єлизавета Цареградська і це програма «Саба». Як і завжди, в нас дуже багато цікавих тем до обговорення, тож почнемо з представлення нашого гостя. У студії це експерт з міжнародного розвитку Віолетта Москало. Доброго ранку, пані Віолетто. Дуже раді вас вітати. Ну, власне, є декілька пунктів, які хотілося б обговорити стосовно того, що наразі відбувається у ПАРЄ, але давайте спершу послухаємо, у нас є цитата, після чого ми продовжимо з вами розмову. Прошу. Ми всі розуміємо, що створюється спеціальний комітет для зміни правил і процедур, оскільки Російська Федерація повинна повернутися в асамблею і виплатити свій борг Раді Європи. Це свого роду шантаж. Це схоже на те, що ми міняємо кримінальний кодекс, щоб злочинець не був злочинцем. Це те, що ми збираємося робити. Ми повинні серйозно подумати про це. Ми чули, що нам необхідні всі 47 держав-членів, але це не Міністерство фінансів. Проста математика не працює в асамблеї. Якщо одна країна увійде, інша країна або країни можуть вийти через торгівлю цінностями і нехтування ними. Отже, такі слова пан Ар'єв заявив, і, власне, його думка, вона досить таки резонансна в тому плані, що вже багато різних думок є і в самому ПАРЄ. От, власне, ви як ставитеся до такої позиції? Ситуація, яка сталася навколо присутності чи відсутності Росії в ПАРЄ, дійсно дуже критична. І мушу підкреслити, що саме на цьому полі українська команда показує, представники, народні депутати, показують здатність працювати однією командою, так, і працювати саме на спільну справу. За це їх можна якось похвалити, бо часто кажуть, що експерти тільки кричать «зрада», так. Це не так, ми вміємо констатувати факти. Хотілося б так само, щоб на внутрішньому полі вони так само навчилися працювати за одної спільної справи, а не в інтерес якихось там кланових домовленостей. Тому вони разом з нашим представником Ради Європи Дмитро Кулеба, послом, дуже так інтенсивно захищають, правильно працюють, навчилися лобіювати, навчилися, навіть якщо там багато молодих депутатів наших, їх поважають, бо я була там на осінній сесії, бачила цілий тиждень, як ведеться робота, реально так на п'ятірку, так. Значить, щодо того, позиції різних країн, різних представників Ради Європи, звичайно, що погляди розділяються, так, відповідно, треба далі тримати удари і не відходити від позиції того, що Росія нічого не зробила для того, щоб її прийняли назад, так, тобто там були закріплені певні резолюції, чітко прописані речі, так, російська делегація демонстративно вийшли тоді, так, і вони нічого ще раз не було зроблено, тому можна зрозуміти це як інституційний кризис, так, бо 47 країн, там є певні нюанси щодо фінансування роботи самої Ради Європи, інституційні питання, які виникають, але європейці мають думати, як вийти з цього кризису, не втрачаючи обличчя. Так? Тому ще раз браво українській команді, що вони тримають позиції в цій дуже складній ситуації. От, власне, хочу дещо ще більш детальніше зупинитися на тому моменті, який сам навіть Володимир Ар'єв зазначив, у цитаті це було чути, стосовно того, що дуже важливо саме участь 47 держав. І, власне, на вашу думку, наскільки це критично? Ми розуміємо, що це такий певний бойкот і, безумовно, Росія абсолютно законно відлучена від цього і не має змоги зараз брати, власне, і нічого не зробила реально для того, аби її повернули. Але разом з тим, наскільки оця неучасть їх у ПАРЄ, наскільки це критично для прийняття тих чи інших рішень, як ви думаєте? Можливо, якби вони там були, якби була делегація, такі резолюції, які затверджують, власне, ПАРЄ, там, зокрема, стосовно гуманітарних наслідків війни в Україні і стосовно порушення прав людини. Можливо, якби вони були присутні у залі, це якось би також мало якийсь певний вплив. Чи ви так не вважаєте?
Зараз треба буде дивитися, яка буде політика з новим президентом ПАРЄ, да? Тобто позавчора було обрано італієць Мішель Ніколетті, який відомий саме певною принциповістю. Так? Він дуже добре розуміє ситуацію, так само багато навіть був доповідачем доповідь минулого року на літній сесії щодо Рада Європи. Це що? Це права людини і демократія, good governance, добре врядування. Да? Тобто і питання якраз боротьби з корупцією в центрі цього всього. То вони наполягають, от Ніколетті, новий президент, його команда наполягає дуже сильно над тим, що от певні принципи допомагати певним країнам боротися з корупцією, так, тобто і не допускати якихось таких сумнівних як контрактів своєю совістю. Тому там питання ж не тільки Росії. Росія зараз так критично саме через їхній тиск обов'язково повернутися, але на своїх умовах, на їхніх умовах. Але там будуть виникати певні питання так само, наприклад, з такою країною, як Азербайджан. Бо були величезні скандали, бо цей скандал через ікру чорну так і назвали тоді Франції. І в європейських ЗМІ через те, що є певні країни, які використовують просто такі присутність на таких дуже поважних платформах тільки для того, щоб внутрішні політики мати якісь бонуси. Да? Тобто, але ситуація, яка склалася в Азербайджані з точки зору прав людини, да? З точки зору там не свободи слова, з точки зору того, що там десь 200 відомих журналістів, активістів сидять в тюрмі, не дають їм, тобто постійно, я знаю, у мене дуже багато активістів, друзів, які піднімають ці питання і кажуть, ви закриваєте очі, тобто ви з ними так дипломатично про ці всі речі говорите, нам це не допомагає, да? Тобто саме громадянського суспільства. Тому треба далі ще раз наполягати на тому, що кількість це ще нічого. Так? Маємо захищати ці певні європейські цінності, і саме платформа Ради Європи мусить давати приклад, йти на такі якісь поблажки по відношенню до Росії, яка країна-агресор, визнана там і в ООН, і там в інших міжнародних інституціях, нічого не дасть, вони тільки втратять. І було, я читала, до речі, як виступ нового президента, який наполягав на ці всі питання, якраз принципові, ціннісні, і на важливість саме не давати спуску і тримати певний такий бар'єр. Пані Віолетто, а якщо все ж таки допустити, що там російська делегація повертається в ПАРЄ і українська делегація йде, які це наслідки матиме для України, як вважаєте? Хотілося б, звичайно, цього уникнути, бо платформа ПАРЄ надзвичайно потужна платформа для того, щоб доносити свою точку зору, щоб спілкуватися з різними представниками різних країн, там різні комітети. Пані Віолетто, я вимушена вас зараз дещо перебити, перепрошую, але в нас зараз на зв'язку, власне, народний депутат Береза, який зараз перебуває на сесії у ПАРЄ. Доброго ранку! Ви чуєте нас? Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, власне, як ви оцінюєте день вчорашній, чого чекаєте від сьогоднішнього, ваші прогнози, враження? Поділіться, будь ласка. За 40 хвилин почнеться засідання групи ЄПІ. Це найвеличша група, стратегічна група, яка є в ПАРЄ, членом якої є ще 12 представників України, як в тому разі. І саме після того буде далі розпочинатися засідання ПАРЄ. Тому я очікую, що буде вирішено на нашій політичній групі, тому що питання Росії теж буде підійматися. Там українська делегація підіймає це питання і каже, що сепаратні переговори, які намагаються проводити з звичайним паном Ягунда, це не етично взагалі, і те, що відбувається, визиває велику недовіру до самої інституції. І не тільки від нас, а й від інших представників Європейського Союзу. Що можу сказати вчора? Вчора була прийнята резолюція, ви чули, і саме Росія була визначена з країною, яка провела агресію Криму. Все, що я можу сказати. Вчора був турборський день. Велись перемовини, велися дуже велика кількість зустрічей була. Можу сказати, що вчора було обрано представників ГРЕКО, це стали Георгій Логвинський, який також є представником
від парламенту в юридичному комітеті, Олена Сотник, яка теж стала представником ГРЕКО, та Сергій Власенко став представником від ПАРЕ у Венеціанській комісії. Пане Бориславе, скажіть, будь ласка, ми, власне, якраз обговорювали питання у випадку, якщо все ж таки станеться так, що російська делегація повернеться у залу в ПАРЄ в сесійну, а українська делегація вийде. Які це наслідки матиме для України? Чи розглядаєте ви такий варіант? Ну, по-перше, я хочу сказати, що вчора стало зрозуміло, що не все так легко буде для пана Ягланда. Вчора, коли був цей комітет ad-hoc, я хочу пояснити глядачам, що відбувається. Деякі сили, які хочуть повернути Росію, зробили зараз комітет ad-hoc, який працює в не зовсім традиційному стилі. Цей комітет намагається змінити регламент, згідно якого подаватися може виключно один раз на рік національна делегація, це у січні, і також робити такі зміни, щоб жодна інша національна делегація не могла оспорити право на присутність в залі іншої. Такі правки могли б пройти, якщо б не було питання до Росії саме в сенсі того, що вона країна-агресор. І саме тому вчора на комітеті дуже велика кількість країн намагалась підняти це питання. Скажіть, будь ласка, гаразд, наприклад, ми вас повертаємо. А що ви зробите для того, щоб повернутися? І коли пан Толстой сказав, що Росія нічого не буде робити, ну це визвало великий скепсис у інших. Тому що гроші грошми, а якщо країна каже, що нам плювати на європейські стандарти, на принципи європейської демократії, то це визиває образу та огиду. І незважаючи на те, що представники пана Ягланда намагалися нівелювати це висловлювання, їм не вдалося це. Тому можу сказати, що повернення Росії, як завжди, під великим питанням. А окрім України можуть вийти інші країни. Тому що, наприклад, питання до повернення Росії буде викликом не тільки для нас, а й для країн Балтії, Грузії, для Польщі, та ще деяких країн. Тому зараз питання взагалі міцності ПАРЕ під великим питанням. Я вас зрозуміла. Ми вам дуже дякуємо за ваші коментарі, за те, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Я нагадаю, з нами на зв'язку був Борислав Береза, народний депутат України, який наразі перебуває на сесії у ПАРЄ і, власне, розповів про те, що там було вчора і що сьогодні, чого чекати. Ну, от, власне, я вас перебила, пані Віолетто, ви говорили якраз, в принципі, я думаю, що ваші думки з паном Бориславом суміжні, так? Так, звичайно, ще раз кажу, у нас надзвичайна команда, ми з ними завжди пишаємося на рівні міжнародної дипломатії, коли ми зустрічаємося. Можна теж підкреслити, що в Страсбурзі у нас ще теж дуже цікава присутність таких публічних дипломатів, тобто наші українці, які працюють в різних департаментах там Ради Європи. Є дуже сильна громада українська, і всі разом, всі блоком так намагаються тримати цей фронт. Щодо того, що станеться, ну, звісно, що потрібно продумати просто два варіанти. Да? Виходити демонстративно – це один, але чи це найкраще, потрібно все зважити, так? Це ж не означає, що якщо Росія прийде, Україна автоматично має йти геть. Так? Чому? Бо потрібна наша присутність там і постійно нагадувати так, європейським партнерам. Це, скажімо, про ризики такого, я б це назвала організоване ліцемірство. Да? Тобто, що всі знають, що відбувається в Росії, і з точки зору прав людини, з точки зору там, свободи слова, і з точки зору там, виборів, яких майже немає, бо вже який там срок постійно буде та сама команда, яка залишається при владі, з точки зору того, що там Навального не допускають до виборів. Тобто в Росії нічого не помінялося на краще, да? Якщо оцінити, там, промоніторити ці всі напрями роботи. І, відповідно, це певне ліцемірство, так? Тобто сказати, що ви нам потрібні, ми там одна велика європейська сім'я, цей дискурс окей, він має місце бути. Але так само певна вимогливість, там, тобто і рішучість щодо того, що є певні ліміти, які не можна допускати. Так. Тому я б ще раз, я би не сказала, що автоматично Україна має піти. Нам потрібно все продумати, все зважити і, можливо, ще більше тиску і там працювати з новим керівництвом там на рівні, там мають сьогодні теж обрати нового комісара з прав людини, казала, що вже новий президент.
І відповідно давити і нагадувати, постійно тримати таку позицію. Одним з таких чинників тиску якраз є резолюція, яка була прийнята вчора. Зокрема, про неї зазначав і пан Береза. Я нагадаю, що це резолюція, яка стосується гуманітарних наслідків в Україні, і, зокрема, дуже велику увагу там приділяють саме моменту того, що Росія є країною-агресором, яка там порушує права людини в Криму. Зокрема, навіть йдеться про таке певне поновлення депортації, там, зокрема, кримських татар з Криму. На вашу думку, прийняття такої резолюції, які наслідки воно матиме і як швидко, як скоро? Чи це все ж таки перспектива? Це все позитивні пункти, якраз які можна використовувати для того, щоб тримати позиції в цій боротьбі і щоб показувати, що якщо ця інституція хоче відновити певну довіру, бо там вже були проблеми. Да, я згадувала про цей скандал з Азербайджаном, але там вже був скандал з тим, що минулий президент їхав в Сирію, і там потім його повноваження передчасно, скажімо так, закінчили, щоб трошки звести, да, тобто ці такі репутаційні ризики. Тобто пан Береза теж казав про довіру чи недовіру до інституції як такової. Так? Тобто от така резолюція, як ця, що вчора була прийнята, якраз додатковий аргумент. Тобто ви кажете одне, а хочете робити інше. Ну, як таким чином не відновлюють довіру? Так? Тобто одна з складових довіри – це саме інтегріті, тобто кажи, що робиш, і робиш, що кажеш. І відповідно питання відновлення довіри, яку згадував теж в своїй промові новий президент Ніколеті, якраз одне з центральних. Так? Тобто, тому, як звичайно, з цими резолюціями немає якось сильних проривів, результатів на on the ground, тобто в реалії там ситуація не змінюється зразу, да? Але дипломатично, політично, там, геополітично вони важливі дуже. Як ви думаєте, у нас лишається буквально ще 2 хвилинки до кінця ефіру. Від цієї сесії у ПАРЄ чого чекати саме Україні? І тобто, можливо, там ще ряд якихось резолюцій ви особисто прогнозуєте, що там вплинуть позитивно на нашу долю? Ще раз ми казали, да, що політика – це є різні рівні. Ця сесія дуже складна через відновлення там різних голів, різних комітетів і через саме цей безпрецедентний тиск. Так, тобто, тому я би сказала, що потрібно тримати позиції, так, і налагодити нові зв'язки і хороші робочі відносини там з новими там стейкхолдерами, да, тобто люди, які впливають там в різних комітетах. І цікаво буде теж, скажімо так, мені особисто, да, тобто дуже важливо буде подивитися на роботу нового президента саме через його небайдужість до наших країн і до питання боротьби з корупцією, з клептократією, так, бо ми говоримо з вами про зовнішні відносини, але ми маємо так само певні, скажімо так, інтереси внутрішні, які можна теж пролобіювати в рамках комісії і сесії Ради Європи. Як зробити так, щоб збільшити, наприклад, тиск на нашу українську владу вже в напрямку покращення питань і ситуації з прав людини, свободою слова в Україні, використовуючи можливості так само платформи Ради Європи. Так? Тобто, і саме новий президент в своїй доповіді він наполягав на тому, що має бути більше як conditionality, тобто більше прив'язки, наприклад, до якихось фінансових і макрофінансових програм допомоги, але з більшою вимогою від країн, де ведуться реформи, саме з цих принципових питань, там демократія, да, права людини, свобода слова. Тобто, як на мене, підсумки цього тижня з цієї сесії будуть позитивними в будь-якому разі через ці всі речі, про які ми говорили. Я вас зрозуміла. Дуже вам дякую за розмову, за ваші коментарі і думки. Експерт з міжнародного розвитку Віолетта Москалу з нами говорила про ПАРЄ. Зараз ми перервемося на декілька хвилин, після чого повернемося в студію і продовжимо говорити про актуальні теми, тож дочекайтеся. Дякую.